Це фотореєстрації в поліції оприлюднили у соцмережах сьогодні зранку. У коментарі під ним йдеться, нібито з моргу викрали речі чоловіка, збитого на смерть кортежем бізнесмена Олександра Ярославського на трасі поблизу Чугуєва. Докази зникли в період із суботи 12 лютого. З повідомленням про це до Чугуївського райуправління поліції звернувся завідувач відділення судмедекспертизи. Вже вдень поліція підтвердила, речові докази у справі про ДТП дійсно зникли. Втім, не уточнили, про що саме йдеться. За фактом службової недбалості працівників райвідділу судмедекспертизи відкрито кримінальне провадження. Водночас Денис Монастирський просить Олександра Ярославського повернутися в Україну. Вчора по цьому факту поліцією негайно проведено 11 невідкладних обшуків. Відкрите кримінальне провадження за статтею приховування доказів. Очевидно, що хтось дуже не хоче нести відповідальність за скоєне. Можливо, терміновий виліт пана Ярославського ніяк не пов'язаний з загибеллю людини та не є побоюванням через заяву про можливу агресію Російської Федерації, а є лише відпочинком чи приватною справою. Але повертайтесь якнайшвидше. Речі загиблих зберігаються у спеціальних сховищах моргу, що прописано у інструкціях МОЗу, розповідає адвокат та колишній слідчий у сфері ДТП Андрій Стеценко. Їхнє зникнення з держпідприємства він називає нонсенсом, адже саме речі є головними доказами у кримінальному провадженні. В подальшому з ними мали проводитись різноманітні експертизи. Без них їх тепер не провести, тому у лінії захисту водія можуть бути розв'язані руки. І спростувати її версію буде проблематично. По пошкодженням на речах можна було б встановити ряд важливих деталей та відповісти на питання, як відносно машини знаходився пішохід. Стояв, сидів, полулежа, полусидя, в бігі, в спокійному шагі. На це все відповідають непосередньо речі. Тобто по розривам, по механічним поврежденням, навіть по підошві обуви ми можемо розуміти, який був удар і як подошва скользила по асфальту, по покриттю. Тому це дуже существенно при такому преступленні, як наїзд на пішохода, з смертельним ісходом, це один із фундаментів доказательства зі сторони органу досудового розслідування. У поліції повідомили, усі речові докази, зібрані в рамках розслідування ДТП, та тіло загиблого перебуває під цілодобовою охороною співробітників поліції. А дві автівки, які були учасниками ДТП, доставляються до Києва для проведення детальних досліджень фахівцями відповідних експертних установ. Тим часом водія фірми Ярославського, який повідомляв, що саме він знаходився за кермом машини, викликали на допит. У статусі свідка у справі про ДТП та як підозрюваного у справі про приховування злочину, повідомив адвокат водія Тарас Богдашевський. У повістці йдеться про 15, 16 та 17 лютого. Нам видали три повістки, ну, по закону у нас є 3 дні, це, во-первых. Во-вторых, ми дійсно не встигаємо підготовитися, тому ми їдемо на 17 число. Следователю на допросы и иные процессуальные действия по двум, на какие мы пока не знаем. Щодо позиції свого підзахисного, то її адвокат поки що не озвучує. Втім, запевняє, що чоловік від слідства не переховується. На дзвінки не відповідав, тому що загубив телефон. Христина Асика, Ярослав Василенко, агентство телевидения новости.